Західні банки, які залишилися працювати в Росії, сьогодні сплачують податки до бюджету Кремля більше, аніж до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Это спекуляции во время войны, которые, к сожалению, подпитывают военную машину Путина. Прямо зараз усі деталі гучного розслідування про спонсорів війни. 800 мільйонів євро. Таку суму до бюджету Росії минулого року перерахували найбільші західні банки, які залишилися працювати в Росії. Для розуміння, згідно з підрахунками журналістів видання Financial Times, у 2021 році до бюджету Росії було перераховано 200 мільйонів євро. Минулого року стрибок у 4 рази – майже 800 мільйонів євро. Значна частина виплат серед усіх європейських банків, які живлять російський бюджет податками, припадає на австрійський Райфайзенбанк. У відповідь на повномасштабне вторгнення у банку заявили про готовність скоротити свою діяльність у Росії, але не про повний вихід із ринку. Райфайзен заявляє, що значно скоротив свої операції в Росії після вторгнення Москви в Україну 2 роки тому. Він припинив вести новий бізнес, наприклад, скоротив свій кредитний портфель більш ніж наполовину, і припинив кореспондентські банківські операції, що різко звузив коло осіб, з якими він там веде справи. У той же час факти вказують на протилежне. Райфайзен шукає понад 2000 нових працівників у Росії, хоч обіцяв згорнути там бізнес. У самому банку згодом пояснили, що це не вказує на якісь зусилля щодо розширення бізнесу у Росії. Залишитися в Росії не тільки в інтересах Райфайзенбанку. Російський центральний банк зробить усе можливе, щоб не відпустити їх. Тому що є кілька банків, які не потрапили під санкції, через які Росія може отримувати та надсилати платежі SWIFT, сказав російський банківський керівник. Публічна позиція фінансових установ, які продовжують роботу в Росії, зводиться до того, щоб позбутися цих активів не так-то й просто. Тому вони змушені продовжувати свою діяльність. Якби ми знайшли потрібних покупців, ми б продали. Але зараз нікого немає. Тому ми продовжуємо нашу стратегію поступового скорочення. Поясненням колосальних обсягів таких прибутків є заборона російської влади виводити дивіденди за межі Росії. Іноземні кредитори виграли не лише від вищих відсоткових ставок, а й від міжнародних санкцій щодо російських банків. Такі заходи позбавили їх конкурентів доступу до міжнародних платіжних систем та підвищили привабливість західних банків для клієнтів в Україні. Також у банківських колах нагадують, що згідно з законодавчими змінами у самій Росії після вторгнення Путіна в Україну, великий бізнес може здійснювати продаж своїх активів лише після спеціального дозволу від Кремля.